Уряд Угорщини передав понад 21 тисячу доз вакцин Пентаксім, Тетраксім та Верораб у наш край. Зустрічали вантаж біля Закарпатської ОДА. В Закарпатській області було поставлено вакцину для профілактики дифтерії, правця, поліоміеліту, кашлюку, Пентаксім, а також вакцину Тетраксім. В кількості відповідно 12 тисяч і 6 тисяч доз. Ця вакцина вже зараз знаходиться на регіональному складі, вона буде оперативно розподілена і заклади охорони здоров'я зможуть її найближчим часом забрати і розпочати імунізацію діток. Передача вакцин здійснювалась в рамках п'ятирічної програми охорони здоров'я в Україні по імунізації Закарпаття, затвердженої в листопаді 2016 року. Протягом 5 років Угорщина допомагала системі охорони здоров'я Закарпаття, закупивши області вакцини від найнебезпечніших інфекційних захворювань, таких як туберкульоз, ларингіт, коклюш, правець, паротит, краснуха тощо. Наразі Закарпатська область отримала 12 тисяч доз вакцин Пентаксім, 6 тисяч доз Тетраксім та 3200 доз Верораб. Ці препарати використовують у боротьбі з такими захворюваннями, як дифтерія, правець, поліоміеліт, СКАЗ та інші. Залишається передати останню партію із 6 тисяч БЦЖ. Згідно плану, їх передача очікується в першому півріччі наступного року. Вакцина ця призначена для профілактики дифтерії, правцю, поліоміеліту. Закарпатців закликають імунізуватися. Отримавши таку значну кількість вакцини, ми сподіваємося на те, що до кінця року у нас суттєво покращаться показники охоплення вакцинацією, зокрема від поліоміеліту. В Закарпатті таке відношення не дуже хороше до вакцинації, в принципі, як і від таких інших інфекційних хвороб дитячих, так і від COVID-19. Немає такої активності. В принципі, наразі сподіваємося, що вакцина, котра вона є безпечна, будь-яка вакцина є безпечна, але це є комплексна і одною ін'єкцією ми можемо здійснювати профілактику 5, це Пентаксім, і 4, це Тетраксім інфекційних захворювань. У Закарпатській ОДА додають, питання імунопрофілактики перебувають під постійним контролем голови облдержадміністрації Анатолія Полоскова та є одним із пріоритетних у сфері охорони здоров'я.